Наш анковий гість сьогодні – депутат і голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, я вже сказав, що ми то зробили свою позитивну справу. Україна зекономила мільярд доларів, але це, певно, маленька доля того, що я сказав, ви мене доповните. Дійсно, влітку минулого року за ініціативи радикальної партії парламентом був прийнятий закон про підвищення втричі вивізного мита на металобрухт. Це була наша відповідь на критичний дефіцит сировини для українських металургів. І завдяки цьому закону вже за ці 8 місяців його дії вдалося не тільки зберегти торгівельний баланс, про який ви казали, а також, по суті, забезпечити, що не були скорочені робочі місця в українській металургії, бо дефіцит брухту загрожував втратити понад 20 тисяч робочих місць. Тому ми ініціювали новий закон, внесли його в парламент з Олегом Ляшком, з однодумцями з різних фракцій та груп. І комітет кілька днів тому прийняв рішення рекомендувати парламенту прийняти в цілому цей законопроект і продовжити дію металургійного закону ще на 2 роки. Це дасть робочі місця металургам, це дасть валютну виручку і податки державі, і це дасть метал оборонній галузі України, який надзвичайно необхідно. Але про підвищення мита ще більше не йдеться, ні? Йдеться про продовження дії цього підвищеного вже втричі мита. За позицією металургійних підприємств, за позицією асоціації, це є та ставка, яка є компромісною, дозволить забезпечити ринкові механізми, в той же час забезпечити сировиною українські підприємства металургії. Я хочу наголосити, що, до речі, тут повна аналогія з тим законом, який ми провели в парламенті щодо мораторію на експорт лісокругляка на 10 років. Тільки там заборона повна, а тут підвищення вивізного мита. Я, до речі, хочу поділитися з телеглядачами, що ми постійно моніторимо, як діє наш закон про заборону вивезення необробленого лісокругляка. Він приносить до бюджету 20% додаткових податкових надходжень і вже збільшив ввезення деревообробного обладнання в країну в 2,5 рази. Тобто результати є дуже правильними, і це ще раз підтверджує і правильність нашої ініціативи радикальної партії, і правильність того, що парламент підтримав цю державницьку ініціативу. Тобто ми маємо захищати наших виробників, забезпечуючи їм сировину і нормальні умови роботи. Тоді будуть робочі місця, тоді буде зарплата і гідні пенсії. Я погоджуюсь з металобрухтом. Метал має працювати в Україні і на Україну. Як так, і будь-яка сировина, абсолютно. Так само і ліс-кругляк. Але ж ми не можемо забороняти весь експорт. Я, до речі, за весь час, коли працюю журналістом, я ще не бачу, щоб ми продавали, скажімо, продавали більше, ніж купували. Ця тенденція зберігається і зараз. Це і тому правда. Треба підтримувати експорт. І які є позиції, щоб підтримати наш експорт? Як його стимулювати? Це правда. Тим паче зараз, коли відкриваються ринки. На жаль, понад 10 років у нас негативна сальдо торгівельного балансу, тобто ми більше ввозимо за кордону, ніж продаємо за кордон. Щоб це виправити, ми в парламенті понад 1,5 роки відстоювали прийняття закону про експортно-кредитне агентство. Наразі він прийнятий, підписаний президентом. І, до речі, експортно-кредитне агентство, як індустріальні парки і інші такі потужні механізми, є невід'ємною складовою антикризового плану розвитку економіки, який ми з Олегом Ляшком з фракції Радикальної партії запропонували українському парламенту, президенту і уряду. Сьогодні цей закон вже прийнятий, і уряд створив робочу групу для того, щоб забезпечити, згідно закону, функціонування експортно-кредитного агентства. Що воно дасть? Воно дасть дешевші кредити українським виробникам, страхування, гарантування експортних контрактів. Це дозволить поступово Україні перейти від сировинного експорту, який ми маємо сьогодні. Бо сьогодні в нас зерно, кукурудза, металобрухт, руда – це те, що має найнижчу вартість, вивозиться за кордон. Ми хочемо, щоб вивозилися українські літаки, вагони, колесні продавати пари, товар і готові, заробляти на тому готові товари, компоненти, які мають високу додану вартість. І, до речі, ще так наостанок, пенсійна реформа, законопроект про пенсійну реформу, який ухвалив Кабінет міністрів, в депутатському корпусі це питання ще не розглядалося. От цікава ваша думка про цю проблему. Ви знаєте, ми у себе в фракції здійснили такий аналіз попередній пропозиції уряду. Ми бачимо, що, по суті, під пенсійною реформою уряд приховує скорочення пенсійного забезпечення. Бо якщо вони пропонують підвищити страховий стаж фактично на 20 років, то це призведе до того, що дуже багато людей взагалі не будуть отримувати пенсію. При тому, що середній вік життя чоловіка в Україні 66 років, цей шлях, який пропонує уряд, він є тупіковим. Фракція Радикальної партії пропонує інше вирішення. Ми пропонуємо розвиток вітчизняного виробництва, підвищення заробітних плат через конкретні інструменти, такі як
це металургійний закон, такий як лісовий закон, такий як експортно-кредитне агентство, індустріальні парки. Буде заробітна платня в рази вище, будуть в рази вищі надходження до пенсійного фонду. Це є єдине правильне фундаментальне вирішення пенсійної проблеми, бо просто продовжувати пенсійний вік або страховий стаж – це є тупік, і, по суті, це є така собі махінація для того, щоб ввести в оману українське суспільство. Це дякую, не є вирішення проблеми. Дякую, що завітали до нас сьогодні зранку. Побачимо, як буде голосуватися законопроект у парламенті.